Я скажу вам чесно, як людина, яка присвятила все своє життя телебаченню, телевізійники в свій час надзвичайно любили пісню, яка зараз прозвучить. Чому? Тому що дуже гарні слова, дуже гарні ракурси. І завжди знімали її як святкову пісню. На будь-яке свято. Ну, це телебачення любить. Під будь-яке свято підлаштувати гарну пісню. Це а ця пісня... це правда, Василю. Отже, музика Олександра Пушкаренка, вірші Вадима Крищенка, співає Олександр Кварта у супроводі ансамблю «Україна». Зараз ви все почуєте. Знов квітує, як в травневі дні. Бо живе в світі білім такого я кохаю, та ще завжди сонцем сяє у душі. І святкує день сповнений пісень, і весні світла мріємо троянда. Сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене сихаю. Палає, мов та зірка крізь віки. І святкує день сповнений пісень, і весні світла мріємо троянда. Сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене сина. Завжди у моїм вікні. І святкує день сповнений пісень, і весніє світла мріємо троянда. Сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене зраю. І святкує день сповнений пісень, і весніє світла мріємо троянда. Сонце дзвони б'є, велика честь доторкнутися до творчості такої світлої людини. Дякую. Сашко, дякуємо тобі. Спасибі.